сьогодні пішла з життя хороша дівчина, яка в Україні боролася за справедливість. Вона саме представляє регіони, вона сама з Херсона, і сьогодні обривалося її життя. І тому ми, як активісти, колеги з інших регіонів, ми не могли не вийти і не показати от своє відношення до таких випадків. Тому що на сьогодні затримані є тільки декілька людей, але серед тих людей немає замовника. І чому ми вийшли сьогодні під стіни нашого обласного управління? Тому що зі мною колеги, думаю, погодяться, ми не можемо сьогодні говорити про якусь безпеку і в місті Хмельницькому. На сьогоднішній день знаходиться кому замовити, знаходиться кому виконати, а не знаходиться кому розслідувати справу. Оце лякає. Лякає індиферентність і населення, і правоохоронних органів, і влади. Таке враження, що нікому нічого не потрібно. Вбивають людей, калічать людей, б'ють людей, яким не байдуже, але не залишаються непокараними ті, хто це зробив. Власне, я вважаю, що та подія, яка відбулась, вона не може лишатись осторонь будь-яких свідомих громадян, політичних сил будь-яких. Тобто, я вважаю, що суспільство повинно отримати відповіді на це поставлене питання, хто замовив Гандзюк, тому що безпека громадян в цій державі має бути одним з пріоритетів. Я дякую вам всім, що ви сьогодні прийшли.